Наслідки війни. Матрьона Удовенко з Макіївки не може впоратися з пережитим під час військових дій. Від стресу під час обстрілів пенсіонерка втратила зір і слух. Усі гроші майже сторічна бабуся витрачає на ліки. Як виживає старенька? Історія Тетяни Блінової. Ну хто це? Хто? Скажи мені. Хто це? Це ти, Валя. Ні. Матрьоні Удовенко без одного року 100. Старенька майже не бачить. Зір втратила через нервове потрясіння. Її донька торік попала під обстріл. Валентина працює лікарем швидкої допомоги. Виїжджаємо на всі огнестріли. Де тільки бомблять, ми в першому ряду. Тому що ми вивозимо ранених, вивозимо убитих. Розбомбили нашу машину. Одного водителя огнестрільне ранення в ногу, голеностопний сустав було. Один сотрудник погиб. Сама Валентина Васильівна вже пенсіонерка, утім роботи не кидає, бо спеціалістів бракує. Хворих лишити ні на кого. В основному сотрудники залишились тільки пожилі всі на скорій допомозі. Молодіж роз'їхалася. А вдома Валентина доглядає свою матір. Щодня Матрьона Іванівна з'їдає жменю пігулок. І зараз голова часто. Голова кружиться. Вон дають і таблетки, і все. Это от чего таблеточки? От чего? От головы. Да, давай руку держи. Вот. Ма, вот это от чего красненькое? От глаз. Старенька, як і більшість мешканців Макіївки, на ліки витрачає всю пенсію. Виживають завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова. Спасибо, говорять всі при кожному отриманні, що який золотий чоловік. І в це час нам допомагає, не забув, ніхто більше не допомагає. Тільки Ріната Ахметова нам дає вижити. Чоловік Валентини – колишній військовий, зараз на пенсії. Пожилі люди без допомоги дітей. Только могут бедствовать они и выживать. И вот эта вот помощь им, кстати, нам она помогает. Війна відібрала у Володимира Миколаєвича пристрасть його життя – футбол. Зараз гру улюбленої команди може переглянути лише на моніторі комп'ютера. Посмотрите, в любой команде есть представитель Шахтера. В Челси. Они играют в европейском футболе, в лучших командах. Это воспитанники нашего Шахтера. За мирних часів Володимир Миколаєвич не пропускав жодного матчу, мав річний абонемент на усі ігри «Шахтаря» у Донецьку. І навіть написав для команди пісню. Написав «Шахтерський вальс», там вони десь його позвонили, забрали, десь використовували. Я й журнал виписував, все, тому що, ну і не тільки я, у нас ціла група була таких от пожилих, як я, людей, які постійно приїжджали туди, як на праздник. Пенсіонер вірить, що кращі часи повернуться. На Донбасі настане мир. І він, як і багато інших донечан, вболіватимуть за улюблену команду на Донбас-арені. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, Сабиття, канал Україна.